Дисидент та багаторічний політв'язень часів СРСР Василь Овсієнко підписує чергову книжку зі своїм портретом на обкладинці. У вечорі різдвяних Василів він бере участь щороку. Я то вийшов на волю у 88-му році, а десь так із року 90-го ми це започаткували і проводимо. Своєю назвою Захід зобов'язаний ряду українських діячів з ім'ям Василь, які народилися на початку січня. Стусу, Елану Блакитному, Чумаку. Утім, Захід, який влаштовують на День політв'язня, має ще одне символічне значення. Саме цього дня, 1972 року, радянська каральна система заарештувала цілий ряд українських дисидентів. В'ячеслава Чорновола, Євгена Сверстюка, Василя Стуса, Івана Світличного. І саме Євген Сверстюк наприкінці 80-х років започаткував відзначення цієї дати. Отут Василь Овсієнко, мабуть, розповідав, як Стус відзначив своє день народження в 83-му році, його просто кинули до карцеру. І Євген Сверстюк цей день почав робити вечір так званих різдвяних Василів. Саме в цей день вручалися премії імені Василя Стуса, є одним із лауреатів цієї премії. І, відповідно, знову таки, і як лауреат цієї премії зобов'язаний приходити сюди. Але разом з тим, як керівник, голова Українського інституту національної пам'яті, я є співорганізатором цього заходу, ми підхопили цю традицію. На жаль, вже немає з нами Євгена Сверстюка, але ми вважаємо надзвичайно важливо продовжувати ці відзначення, тим паче в теперішній політичній ситуації. Не забували учасники заходу і нинішніх заручників Кремля. Сучасним українським політв'язням, які перебувають у російських тюрмах, просто на вечері можна було написати вітальну листівку. Листівки загальні. Ми також тут вказуємо, даємо листок, де вказаний список всіх політв'язнів по посильці, де можна вже конкретно написати якомусь політв'язню. А взагалі, загальна листівка, яку ми кидаємо люди в скриньку, і потім ми відправляємо її політв'язням. Зібрані привітання організатори обіцяють уже найближчими днями надіслати за адресами російських тюрем, в яких перебувають українські політв'язні. Петро Троць, Василь Дендін, 5 канал.